що там в конкурентів Маска? Захопити суперкомп'ютер та керувати всіма гаджетами світу. На цей раз відзначився Ілон Маск. Сьогодні поговоримо про штучний інтелект від Ілона Маска покращує свої математичні здібності. OpenAI представили інструмент клонування голосу. Яке місце зайняла українська команда на турнірі з Counter-Strike 2? Lenovo представила гібрид планшета та електронної книги. Microsoft і OpenAI готують суперкомп'ютер. Цікаві новини за тиждень вже чекають. Ставте одразу лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо ви тут уперше. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Готуючись до цього випуску, мені, як завжди, трапилась на очі купа новин про штучний інтелект. Ну як же ж без цього? Реально, не проходить і тижня, щоб не з'явилось щось новеньке. На цей раз відзначився Ілон Маск зі своїм штучним інтелектом Grok, який тепер має поліпшені математичні здібності та кодування. За словами розробників, нова версія Grok 1.5 для різних тестерів демонструє поліпшені можливості міркування та здатність обробляти довші тексти довжиною до 128 тисяч лексем, що в 16 разів більше за попередній показник. Більше того, Grok перевершує показники математичних здібностей конкуруючих моделей, таких як ChatGPT-4 від OpenAI, Gemini Pro 1.5 від Google і Claude Free Opus від Anthropic. І не дивлячись на те, що штучний інтелект Маска спеціалізується саме на математичних здібностях, нова версія розвивається і в інших галузях, але там вона поступається своїм конкурентам. Зараз Grok доступний тільки для преміальних користувачів X, той самий Twitter, але очікується, що скоро він стане доступний і всім користувачам. А що там конкурентів Маска? OpenAI представила інструмент клонування голосу Voice Engine, який здатний на основі 15-секундного аудіозразка дублювати мову. Ця технологія для OpenAI не нова. До того ще й використовував алгоритми перетворення тексту в мову з попередньо встановленими голосами. Удосконалена технологія може використовуватися в різних сферах – читання вголос, переклад, для допомоги людям з порушенням мовлення тощо. Так, наприклад, розробники розповіли про мовний клон людини з мовленнєвими вадами на основі раніше записаного аудіо. Дати запуску Voice Engine на сьогодні невідомі, бо залишається дуже багато питань, які пов'язані з безпекою та конфіденційністю. Основним недоліком залишається можливість зловживання такими технологіями для підробки аудіоконтенту. OpenAI працює над проблемами і вже є певні варіанти їх вирішення. Зокрема, нанесення водяних знаків для відстеження походження аудіо, проактивний моніторинг використання системи та створення списку заборонених голосів для запобігання клонування відомих особистостей. Але, як на мене, цього недостатньо. Уявіть, скільки проблем може виникнути, коли буде просто підробити голос іншої людини. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Ця новина – родзинка сюжету. Українська команда змогла перемогти 31 березня на першому мейджорі з кіберспортивної дисципліни Counter-Strike 2. Команда під назвою Natus Winzer пройшла у фінал, де змагалася за перемогу на двох картах. Усе вирішилось на карті Inferno, де Natus Winzer не залишила шансу супернику та впевнено здобула перемогу 13-3. За перемогу вони отримали 500 тисяч доларів. Наступним турніром для Na'Vi стане ESL Pro Liga S19, який пройде з 23 квітня по 12 травня на Мальті. Що цікаво, то під час трансляції фіналу українські глядачі зібрали більше ніж 5 мільйонів гривень на потреби Азову. Власник Na'Vi Winzer Максим Кріпа подвоїв цю суму, щоб направити захисникам України ще більше коштів. Вітаємо з перемогою! Будемо слідкувати за хлопцями і далі, і обов'язково розповімо вам про них в наступних відео. Хто з вас грає в Counter-Strike? Як дивилися? Пишіть свої враження в коментарях, бо я особисто не граю і мало що в цьому розумію. Постійно виходять нові види гаджетів. То різноманітні смартфони, то різні розумні кільця, то інші техноприкраси. А здавалося б, що ще? Lenovo представила новинку Xiaomi ThinkPad Plus Comfort Edition з паперовим екраном. Такий собі гібрид електронної книги та планшета. Пристрій оснастили 12,7-дюймовим паперовим екраном з роздільною здатністю 2944 на 1840 пікселів. Екран має технологію нанорозмірного гравіювання AG, що дає змогу зменшити відблиски екрана і менше шкодить очам від тривалого використання приладу. Працює гаджет під управлінням 8-ядерного процесора в парі з 8 ГБ ОЗП і 128 ГБ ПЗП, а живиться
розрядці від батареї на 10 200 мАч. Також є Wi-Fi 6, основна камера на 13 мегапікселів, фронтальна на 8 мегапікселів, 4 динаміки з підтримкою Dolby Atmos і функція Face Unlock. Націлений новий гаджет саме для навчання та читання, тому в ньому вже є різні уроки від відомих викладачів початкової, середньої та старшої школи, а ще різноманітні вбудовані словники, довідники та енциклопедії. Lenovo Xiaosin Pad Plus Comfort Edition найближчим часом почнуть продавати в Китаї за $193. Досить доступна ціна, як на мене. Тому, я думаю, цей гаджет стане дуже корисним для тих, хто навчається. Адже робити всі завдання з ноутбука не завжди зручно. Скоро увесь світ побачить Stargate – суперкомп'ютер зі штучним інтелектом від Microsoft та OpenAI, вартість якого буде складати якихось там всього-навсього 100 мільярдів доларів. Уявіть собі, 100 мільярдів! Це передбачає створення найбільшого центру обробки даних в Сполучених Штатах, який зможе вмістити мільйони передових чіпів штучного інтелекту. Stargate мають запустити в роботу до 2028 року. Microsoft, ймовірно, фінансуватиме значну частину проекту, оцінювану в 100 мільярдів доларів. Microsoft і OpenAI також розглядають потенційних постачальників мікросхем, таких як Nvidia та AMD. А ще така потужна конструкція може потребувати інноваційних рішень для охолодження та забезпечення ефективності обчислювальних навантажень. Мені це вважається як початок якогось фільму фантастики, де можна захопити суперкомп'ютер та керувати всіма гаджетами світу. Але якщо серйозно та без жартів, то як ви ставитесь до розвитку технологій в форматі штучного інтелекту? Чи може це викликати якусь загрозу? Для людства, наприклад? Давайте пофантазуємо в коментарях. Ставте лайк цьому відео, обов'язково долучайтесь до обговорення в коментарях. Також не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!